Дуже вразили Збройні сили Росії. Росія набагато слабша в військовому плані, в економічному, а також ізольована політично. Але ми не бачимо ніякого знаку, що Путін відмовився від своїх амбіцій. Навпаки, Росія збільшила атаки на критичну національну інфраструктуру, а також знову ж готується використати зиму як зброю війни. Ми повинні піднімати наші ставки теж і надавати подальший потік зброї і боєприпасів в Україні. Чим міцніше буде Україна на полі бою, тим міцніше буде позиція України на також за столом перемовим. Ми повинні зробити все, щоб історія себе не повторювала. Саме тому усі члени Альянсу погодились, що Україна стане членом НАТО. На нашому саміті у Вільнюсі ми в першу чергу зняли потребу у ПДЧ. Друге, ми ввели програму для того, щоб досягти повної оперативної сумісності з українських збройних сил, з нашими силами Альянсу. І крім того, у Рада НАТО Європи, НАТО Україна означає, що ми сидимо за одним столом як рівні. Ваша боротьба, Володимир, це наша боротьба. Ваша безпека, наша безпека, ваші цінності, наші цінності. Ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Дякую.